1 вересня 2023 року держава компенсує вартість тест-смужок для перевірки рівня цукру в крові людям з цукровим діабетом першого типу. Згідно програми державних гарантій медичного обслуговування населення, введено до переліку медичних виробів, введено нові вироби, які почали використовуватися в Мукачеві, Мукачевському районі практично з 9 жовтня цього року. Значить, це виписка тест-смужок для визначення цукру крові по глюкометрах, по індивідуальних глюкометрах. Перелік тест-смужок, що підлягають відшкодуванню за кошти державного бюджету, складає 23 найменування, два з яких відшкодовуватимуться повністю. Ці тест-смужки лікар буде виписувати і виписує згідно глюкометрів. В кожної людини, індивідуальні глюкометри є в кожної людини, але вони бувають різні. Значить, ці глюкометри можуть випускатися в Україні, можуть випускатися за кордоном. Зато бажано, щоб перший раз пацієнт прийшов до лікаря із своїм глюкометром. І тоді лікар уже визначає, які тест-смужки йому необхідно виписати. На добу лікар може виписати не більше 5 тест-смужок. Приходить пацієнт до сімейного лікаря або до ендокринолога, котрий виписує, або педіатра, хто має право виписувати електронні рецепти, вони виписуються. Пацієнт йде в аптеку і відповідно до того в аптеці працівник уже видає йому тест-смужки. Смужки для вимірювання рівню цукру в крові можна отримати за електронним рецептом. Електронний рецепт, він діє практично по всій Україні, але там, де йдуть військові дії, або там, на той період, коли якраз не можна увійти у систему, то тоді можна виписувати паперовий рецепт. Для людей, які хворіють на цукровий діабет, використання таких тест-смужок значно спростить процес лікування, адже допоможе виміряти рівень глюкози в організмі, не виходячи з дому.